я твій батько. Ні. Привіт всім, сьогодні ми будемо проходити нову гру Ancestor. Це нереально крута гра. І хочу вам сказати, що в українському сегменті мало хто в неї грав. Так. Та я думаю, новачок. Ви витім. Нам всі дали. Самка чи самець? Звісно, самець пише. Все нормально. Все цієї гри в тому, що ми вертаємось на 10 тисяч років чи мільйонів років. Мільйонів років, тому 10 мільйонів років. Коротше, далі побачимо. Повертаємося, ще коли мавпи не трогали каменів і палок. І нам потрібно еволюціонувати в прямоходящу людину. Будемо обробляти палки, ловити рибу, бити кокоси, бити палкою крапиву. Все буде. Так. Поклікай. Може зміниться. Хорошо. Чорний екран. Да. Іде незрозумілі російської мови, які слова. Ой, давайте ви не будете приписувати собі з таких крутих оцих слів. Зараз поставимо таймер, щоб випуски були не довгі. А довгі випуски ніхто не дивиться. Ми будемо грати десь по 30 хвилин. Випуски будуть йти один за одним. І думаю, що на випусків 10 ми цю гру розтягнемо, якщо не більше. Так. Зараз ми дізнаємося, як жили наші предки. Да. На нашій планеті. Що вам скажу? Ми зараз будемо як тварина. Ми будемо слухати, нюхати, бігати, боятися, не боятися. І пам'ятайте, що? Тобто, вже намікають нам, що ми можемо як хочеш розвиватися. І що? Африка. Бачили, скільки років тому? Так. Всім, хто боїться змій, відходьте. Ха! Пацани, я б тут би не рибалив. Я ж казав. Так, що тут? Так, серйозно. А ти от... Ти нападеш ти на крокодила? Ну окей. Заставка крута. Можна сказати, що крута. Боже, цю рибину... Час перш, земля без людей. Каже, та ну, викинь її.
Яке орел. Так, ти ж здоровенний. Так, що ми граємо за мавпу? Маленьку. Типа нас харасить, нам страшно, що? Так. Так, поняв, поняв. Інтелект. Немає у нас інтелекта, а? А, ні, є. А, мені вже страшно. Лашуть. Так. Концентрація. Не знаю, що це таке, напиши туди. Український молодий канал в сучасному ютубі. Страшно, ти маленький, тебе всі можуть з'їсти. Так, давай заховаємося. Хочуть, щоб ми заховалися, заховаємося. Опа! Так, що ми? Так, мав би надо, але... Угу. Ти себе звучиш, що? Ходу. Ага. Тихо, не зламай собі ноги. Хорошо, хорошо. Там жалко кричить, що це просто ужас. Кля. Щоб нижня... Ну? А успокойся, що це саме? Та я тебе ругати не буду. Лайс. Давай, сідай на плечі. Так, добратися до своєї стаї. Де наша стая? Так, що з нас? Палка. Все, у нас є палка, все, ну, все нормально. Так, там, в суті, нам наверх. Близко. Угу. Так, ну все хорошо. Що далі? Так, ми сохранились, і нам десь на це плату більш все ж. Ну, ми ж якось спустились. Так, іде мій родич. О, братва, я тут. Тут рослів не треба.
Драйвер. Дві сіськи. Що таке? Ой, братішка, каже, умер мій пацан. Що тут? Та все, успокой. Так. Так, що у нас смок? Спалка. Енергія. У нас... Так, палку подивимося. Новий інструмент. Суха ветка. Ну ладно. Так. У нас ростуть нейрони. Так, місце для сна. Місце для сна. Це місце для сна. Так, давай кинемо палку сюди. Еволюція. Опа-на. Що тут у нас? Так. Зробимо общення. Так. Органи чувств. Органи відчуття. Так, я скажу. Що незручно. Так, хорошо. Встаємо. Давай походимо. Подивимося, що тут у нас є. Давай подивимося. Нюх-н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 юх. Так, нова їжа. Хвощ. Так, він ще дає якусь захист для ног. Так, зачерпнули води. Він ще тобто не знає, що таке вода, понюхав. Як нормально. Нова їжа. Рісна вода. Хорошо, давай. Водички, братва всею. Нічого собі, ти ходиш. Нормально, попили всі. Що у нас? Так. Що це таке? Так, дивимося. Що з нас за камінець? Ага. Граніт. Ну, з камінцем вже веселіше. То ми поки ще в дві руки не можемо брати нічого, да? Окей. Хлопаки, хватить це саме. Хватить пить. Що тут у нас? Так, коли дитина знаходиться, так, накоплюється нейронна енергія. Чим більше дітей рядом, тим більше вона накоплюється, так. Тобто, у нас дві маленькі обіз'янки, і ми можемо йти гуляти вже. І тоді ми бистріше будемо прокачувати розум. Ну, пішли. Тик-дик. Так. Що це у нас таке? Так, зірвали. Ні, нам не треба інтелект. Нам треба подивитися. Що це таке? Якісь фрукти? Так? Чи ні? Так, нова їжа. Ой, господи. Що це таке? Давай попробуємо тебе. На вкус. Що ти даєш? Хорошо. Угу.
Что у нас там внизу? Какие? Там погуляем. Так, водопад. Орієнтуємося на слух, нічого немає. Нас нікого немає тут. Концентрація. Що це таке? Без поняття, що це таке? Так. А ну хватай. Угу. Давай подивимося. Пальма якась. Окей. Так. Це щось друге? А ні, те саме. Так, ми не знаємо, що то таке. Щось таке. Чи не розумієш щось? А ну десь. А ні. Окей. Нейрони ростуть, все нормально. На слух нічого не поймали. Побігли далі. Що тут у нас є? Пожежа у річці, знайдемо якихось других звірів, не подружимося, візьмемо палку. Я все хочу взяти палку на цей, на є. Давай, візьми палку. А, у нас одній русі ця фігня. Ну ладно, пішли. Якісь камінці. Давай понюхаємо. Що це таке? Щось непонятне. Ну ладно. На щось і треба буде. Так, дві на пальмі, дві. Ці. Кокоси. Можна їх пособирати якось? Смотри. Так, ні, ну це. А ну. Куди в воду? Всі в воду. Ну, швидко по них. Викинь палку, викинь палку. Що тут у нас? Щось новеньке. А йо. Інтелект, включи ви. Концентрація. Що це таке? Угу. Непонятно, хорошо. Давай понюхаємо. Та ні. Що в руці в тебе? Оп. Щось вкусне. Ну, їжка. Кокос. Хорошо. Його треба чимось розбити. Ну, я так зрозумів, що для того, щоб ми його розбили, нам треба еволюціонувати, щоб ми могли двома руками щось робити. Тому що він зараз не хоче просто брати в дві руки щось. Ще раз ми все тут розбираємося, що тут до чого. Угу. Так, лізуй додому. Під кокосом. Це ось наша хата. Вже стає темніше, що майже нічого не видно. Завжди. Це... Йоу, це змія? Ні. Я з тобою не буду, я не хочу з тобою говорити.
Ты сейчас это самое. Сейчас вкусишь, мне будет больно. Ну, ты лизаешь, нет? Тільки хоч по дереву ползати. Давай по дереву. Диви канаву, прийшла по мене. Чуєш? Ти це, не на хліб. Так, що тут? Куди тут нам? Та не гарчі, ну що ти? Що ти як не люди? Пішли додому. Так, ми живемо вище, да? Там дняди слазить. Це власне. Одна, що було гарчати. Я б собі поговорив би там, не знаю. Так. На цю вітку метро. Там ще вище чи що? Та ні. Мамо, я забудився. Чи нам туди? Так. О, все, наче, я наче добрався. Наче десь тут живе. Да, десь тут, там от під тим деревом ми живемо. Наша общага. Що таке, бідненька, устала, да? Трохи втомилась. А, десь тут. Здорово, братва. Так, треба поспати, напевно. Напевно. Так. Давайте еволюцію глянемо. Бачите, це кільце виросло. І ми це ще світлося можемо зробити, так? Так. Тепер ви можете перекладати предмети з руки в руку. Вау. Досягнення. Що? Ні, ну те, що з руки в руку, це взагалі. Це рішає. Так. Ви як хочете? А я лягаю спати. А лягай. Та, господи, ну лягаю вже. 12 часов ночі було. Дві ночі. Так, сниться там бігемоти сняться, такі ці дні. Так, шоста ранку, все, встаємо. Ти що? Пора працювати. Я багато чого знаю про цю гру. І одним із головних це є діти. Генетична фіксація. Тобто, якщо в тебе є багато дітей, ти можеш певні нейрони перенести в іншу цю еволюційну стадію, ступінь. Так, попили. Братва теж попила. Їсти. Вкусняшка, давай. Ясти. Хоч, ми щас тут весь з'їмо. Так. Нам треба познімати всі ці вилупки в наших. Так. Знять. Так. Ти хто? Мать. Де моя палка є? Іди сюди. Чи-чи-чи. Ти куди пішла? Можна я з тобою трохи в це? Так, привіт. Самок. Вірно. Тобто ми можемо її так само на палку подержи.
ухаживать. Хорошо. Привет. Привет. Тобі масаж зробить? Оу. Що це таке це? А, я чув звук зараз. Та не розказуй по-другому. Ей. Зараз буде секс. А що ти це сам? Я вчасно нажав. Так. Діти сидять. Так, ну тут можна лягти? Мать, а ну іди сюди. Спарювання. Дать потомство. Що у нас по часу? 5 хвилин. Ми зараз наклепаємо дітей і підемо на другу серію. Угу. Тебе чимось виняє. Десь я це чув. Каже, взагалі, вилета ти. Які піски. 15 місяців потом. Родився такий малий. Я вже з Риги. Мамка. Ти яке нагле родилась. Ужас. Лепшо. Так, а кого ми родили? Їзучі? Тобто? Переіменувач. А можна своє написати? Ну ладно. Так. Ні. А куди вона пішла, ця моя жінка? Сюди. У нас є плани. Будемо піднімати. Йом. Йом я не годую. Спалкою не йду. Давай. Привіт. Тут таке діло. У мене є канал на ютубі. Так, даємо потомство. Так, то це все те саме буде. Ла-ла-ла-ла-ла. Можна пропустити? Кажи, мать. Копія ти. Просто копія. Хорошо. Тобто у нас тепер... 4 малих. Угу. Кажеш, це добре? Можливо. Тільки непонятно, чи це самець, чи це самка. Я не розумію. А, є. Де зіць? Так, більше двох ми не можемо робити. Ти хто? Ау, юг, отець, юг. Так, знаєш, тут є багато обезьян. Ти хто? По сісічках. Ні, ти пацан. Бу. Хто ти? Що? Одиночка, ти кажеш, да?
сказав, переключились. Така біла обіцяна, це... Вона... Е. Самець. Ні-ні-ні, самець не треба. Ау. Так, діти в неї є. Так, ти хто? А, це наша. І тобто, показано, що в неї є дві дитини. Хорошо. Ти хто мать? Тобто, якщо в неї не написано фертильна, чи як там українською, то ми її не можемо то саме. Тобто, на даний момент ми можемо тільки зробити плюс дві дитини. Самець. Самка, і в неї двоє дітей, тоді... Так. Переключився на цього пацана. Так, привіт. Давай це. Краще за тобою щас поухажує. І ми спробуємо ще її зачати. Добре, є тут більше дітей. Так, пара є. Та-ра-та-й-ра, та-ра-та-й-ра. Так, пішли в кровать. Общу. Де скільки? Молодих. Так. Бігаємо. Позвати партнера. Мать. Спарювання. А ну? А, ну чисто, чисто попісюлились і все. Угу. Так, а зараз вже вийшов. Що я вам скажу? Гра досить цікава. Зараз ми підемо на ірону, щоб все всі попрокачуємо. Зрозуміло, не прокачується зразу для всього стада. Еволюція. Ага, повідкривало щось. Так, що тут у нас є? Так, у нас є мавпа, в якої швидкий метаболізм і можемо її прокачати. То все інше... Так, що тут у нас? Давай я активірую. Так. Ага, тобто ми будуємо спільноту вже. А що? Нормально. І все. Це що? Так. Дитина в егах, так. Фототоку. Угу. Цікаво. Ну, про все це ми поговоримо в наступній серії. Всім дякую, хто дивився. Переходьте на інші канали, підписуйтесь, ставте лайк та чекайте нових відео. Всім дякую, всім бувайте.